У музеї «Лемківське село» відкрили дві зали із лемківськими речами, які передала українська діаспора з Канади. Це картини, одяг, предмети побуту та декоративні тарелі, каже директорка музейного комплексу Віра Дудар. Чим цікавий, власне, цей музей? Тим, що лемки Канади приїхали на американський континент в часі не виселення, а в часі трудової міграції. І перший експонат, і взагалі найстарший експонат, котрий був в музеї в Торонто і котрий вже зараз є у нас, 1886 рік. У нас є куриця, у нас є ступки 900-го року, у нас є горсети 13-го року. На вході до зали намалювали дерево життя. Віра Дудар каже, лемки завжди малювали такий узор на вхідних дверях. Кількість гілочок на цьому дереві життя означало кількість людей, які проживали в цій хаті. І навіть коли лемківська газдиня була вагітною, тихенько, що нікому не признавалася, то вже легенько домальовувала маленький початок гілочки в надії на те, що дитина родиться живою, здоровенькою. Кількість зірочок означала кількість хлопчиків, а кількість квіточок означала, скільки було дівчаток. У музеї також зберігають оригінал рукопису книги Юліана Тарновича «Лемківщина. Матеріальна культура» та його картини. Це є, власне, найвичерпніша інформація про Лемківщину як землю, на якій проживав унікальний, чудовий, самобутній нарід. Там він описував побут лемків, він описував, як вони співали, як вони жили, як вони будували і яким чином дуже детально хатину. Все абсолютно, що стосується лемківського побуту. Потім тут він описував лемківські весілля, лемківські, ну все, чим жили лемки. Наступна зала – міграційна, розповідає Віра Дудар. Тут зберігають речі, які лемки брали з собою, коли їхали до Канади, а також етнічний одяг. Це є колекція лемківського одягу, автентична. Це лемки привезли в далеких 1900 році на американський континент. І, наприклад, цей горсет 1913 року. І ці викоти, тобто це є такий нагрудний жіноча нагрудна прикраса з тканини, вони 1900 року. Ну, тобто кожен експонат дихає лемківщиною, кожен експонат має свою історію. Знаєте, я відразу собі уявляю, як десь далеко в Лемківських горах, в цьому горсеті, шварна лемкиня ходила і зазивала шварного лемка на обід. За словами Віри Дудар, коли лемки переїжджали, обов'язково брали з собою мішечок землі, молитовник, вервичку та зілля. Де би лемко не був, мусить пам'ятати, що його корені в рідних Бескидах, що його корені є на Лемковині і навіть в чужих землях, де би він не був, в Америці, в Польщі, в Хорватії, це в Словаччині. Він все мав пам'ятати о своїх рідних Бескидах. Наталія Бунчук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.